одному з 10 центрів вакцинації, всі вони різні, всі вони по-різному працюють, всі вони мають різні можливості, тому що ми знаходимося в тих центрах, де ми зробили, аналізуємо, дивимося, що було зручно для людей. Це є надзвичайно можливо, і це все ми сьогодні будемо робити. Повірте, ми постійно це аналізуємо, робимо, доводимо, дискусії та інше. Але я хотів би сьогодні зупинитися про ті ситуації, які ви бачите, тому що наших пересічних громадян цікавить, яка все така ситуація на території цілому держави і на території Всенесеної держави, особливо на території нашої Полтавської області. Ситуація сьогодні, з одного боку, якщо брати регіональний рівень, то вроді вона знаходиться на плато, але якщо дивитися тиждень до тижня, день до дня, то ми бачимо все-таки підйом захворюваності. Так, він незначний, але ми його маємо. Це